Скільки коштує віра? Роздуми над Божим Словом на 23-ю звичайну неділю, рік В. Того часу за Ісусом ішло багато людей. Однак на хресній дорозі залишаться тільки свята Вероніка, Симон з Киренеї та кілька жінок, які плакатимуть. Величезний натовп вітатиме Господа в Єрусалимі, але під хрестом залишаться тільки Йоанн, Марія та кілька інших жінок. Чудеса Ісуса збирали людей з усіх околиць, проте при похованні Ісуса будуть тільки Йосиф з Ариматеї та Никодим. Ісус, за яким іде сила народу, ступає попереду. Так багато людей, але насправді Він іде сам один. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини, дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем». Що означають ці слова? Господь ніколи не закликав ненавидіти своїх рідних, адже четверта заповідь завжди актуальна. Ці слова означають, що розіп'ятий Христос – найбільша любов. Справжній учень Ісуса має таку любов до Нього, з якою не зрівняються ні любов до батьків, ні подружня любов, ні любов до дітей. Дуже проста ситуація. В неділю приїхали діти. Що обрати? Бути з дітьми чи піти на службу Божу? Чи готовий я ради Ісуса віддати все або втратити все? Чи зможу відректися самого себе, аби лиш бути з ним під хрестом? Виберу як Петро, чи виберу як Йоанн? Сьогоднішнє Євангеліє говорить про найважчу заповідь для християнина, тому шлях віри за Ісусом, який іде до Єрусалима, це далеко не легка прогулянка. З Ісусом ми не набуваємо, з Ним ми втрачаємо. Це шлях жертви і самозречення, щоби здобути тільки Христа. Колись запитали одного чоловіка, що він здобув, коли став християнином. Той відповів: «Я не скажу вам, що я здобув, але скажу, що втратив. Я втратив егоїзм, себе самого. Я втратив страх, ненависть, жадібність, байдужість». І ще дуже довгий список різноманітних втрат ради Ісуса Христа. Хто хоче слідувати за Христом, повинен оцінити свої втрати, свої витрати, як справжній будівничий, як досвідчений військовий на полі бою. Будівництво – це спершу постійні витрати, а потім важка праця. Війна – це жертви крові, страждань і численні втрати життя. Потрібно навчитися, що християнство – це не тільки радість і втіха доброї новини, але також важка праця і постійна боротьба. Ісус ніколи не знижує вимог. Він не вимагає багато. Господь чекає на все. Сьогодні Ісус обертається і пропонує нам, Його учням, сісти з Ним і порахувати всі витрати. Сісти з Ним і порадитись, чи буде нам під силу. Чи має це щось спільне з так званою вірою у серці? Вірувати в серці дуже легко.
мати приватну, анонімну, невидиму віру та йти за Ісусом у натовпі. Здається, так просто. Але вірити насправді – це стати в'язнем Ісуса Христа, як свідчить апостол Павло в другому читанні. «Я, Павло, старець, а тепер ще й в'язень Ісуса Христа, благаю тебе за мого сина, якого я породив у кайданах за Онисима. Його відіслав я тобі, він моє серце». Вірити – це втрачати. Вірити – це віддавати своє серце. Але хай би скільки я витратив, ніколи не витрачу більше, ніж сам Господь. Ви бо придбані високою ціною. Знайте, що нетлінним золотом чи срібном ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого ягняти. Ось вона, ціна віри.